Сьогодні день пройшов спокійно. Ми відновлюємо свою життєдіяльність в звичному для нас режимі ізоляції, яка була до цього. Навколо нас окупантів немає, вони десь пішли геть, і сподіваюся, що так буде і далі. І наші хлопці, збройники дадуть їм прочухану добряче. Ми завершуємо перший цикл видачі гуманітарки, записуються вже останні люди. Ми бачимо, що їх залишилось трохи більше, ніж ми очікували, і це добре. Це означає, що люди вірять в Славутич і не хочуть звідси виїжджати. Я вам дякую за цю позицію, я вам дякую за цю любов до міста. Нам трошки важко з гуманітаркою, ті, хто отримують пакетики, я думаю, що обурюються, що так мало. Вибачте за це, будь ласка. Ми певний час не могли її заводити, бо точились бої біля Славутича. Дорога була перекрита, доступу не було. Зараз партизанські стежки наші знову запрацювали. Ми веземо нам допомогу, щоб найближчі дні закрити повністю перший цикл і розпочати зразу другий цикл видачі гуманітарної допомоги. Ті, хто отримав гуманітарну допомогу, отримали талончики на хліб. Ми сьогодні перший день мали такий пробний, тестовий по талонам. День по талонам, завтра підведемо його підсумки і будемо робити певні висновки. Той, хто ще не отримав талони і гуманітарку, потерпіть, будь ласка. Потерпіть, в тій частині допомоги, яка доїде до Славутича, повинно бути і борошно, і зерно, і все інше, крупи я маю на увазі, для того, щоб люди, які можуть випікати хліб самотужки, випікали його вдома. І тоді ви не будете стояти в черзі по талонам за хлібом. Але повідомте нас про це, для того, щоб ми теж розуміли, скільки хліба треба випікати, щоб він вже не залишався. Хоча його вкрай мало, і ми ледь-ледь вписуємося в ті потреби, які в нас є на третій день після двох, щоб раз в три дні люди могли купувати хліб. Тобто система лише запрацювала, я прошу вас набратись терпіння, щоб ви могли отримати цей хліб. Щодо молока. Буде завтра відновлено продаж молока, на жаль, воно стане дорожче. На себе беру цю відповідальність, розумію, що викличе певне обурення, 20 гривень за літр. Ми так узгодили з тими, хто буде доставляти молоко в місто, для того, щоб компенсувати всі необхідні витрати. А крім того, ми ще маємо забезпечення молоком певних категорій населення безкоштовно. Ми доставляємо його в наш дитячий будинок, будинок інвалідів, в лікарню і не беремо за це гроші, тому в цю ціну вкладається, це наша спільна з вами допомога для всього міста. Поставтесь до цього з порозумінням. Буде працювати касовий апарат, відповідно термінал, можна розраховуватись, буде в безготівковому варіанті. Трошки з'являються продукти, привозять їх різними шляхами на продаж, користуйтесь цією можливістю. Я розумію, що це великі черги, що не так просто щось купити, але разом з тим будемо працювати, щоб і магазини потроху завозили свої продукти нашими партизанськими стежками, що дасть можливість трошки розвантажити нашу гуманітарну потребу. Про хліб, про молоко сказав, про продукти сказав. Ще раз прошу вибачення, що не так оперативно ми спрацьовуємо, але справді дуже вузька стежка і дуже мало продуктів можемо за день завозити. І це нас завжди вдається. Коли ведуться бої, коли йдуть обстріли, ми не можемо перевозити цю гуманітарну допомогу навіть в малій кількості. Ще раз повторюю, вона поступає до нас з різних кінців світу, з усієї України. А нам допомагають всі, хто тільки можуть, і ми за це їм дуже-дуже вдячні. Щодо зеленого коридору, питання все ще обговорюється. Наразі немає жодного узгодженого зеленого коридору. Ми проводимо моніторинг тих, хто хотів би виїхати. Зрозуміло, що в першу чергу це жінки і діти, це люди похилого віку. І також передбачається, що якщо нам буде узгоджено найближчими днями зелений коридор, то виїзд можливий і на власному транспорті. Так, люди на свій страх і ризик і сьогодні покидають місто на власному транспорті невеликими групами, їдуть тими ж самими партизанськими стежками, як ми їх називаємо, але це на власний ризик. Зрозуміло, що зелений коридор теж не дає 100% гарантій, ми це не один раз бачили по іншим населеним пунктам. Але, принаймні, це вже позиція з обох сторін. Це позиція узгоджена, і тут ризики стають набагато меншими. Тому працюємо з цим. Можу повідомити, що більше тисячі людей заявило своє бажання покинути Славутич, а ми рахуємо, що нас тут залишилось більше 10 тисяч, це точно. По тим даним про видачу гуманітарної допомоги, що ми бачимо, вже видано 4
1300 з гаком пакетів гуманітарної допомоги першої черги. Ми зареєстрували ще 1300 людей на завтра і вже післязавтра частину. Завтра, сподіваюся, всіх дореєструємо, і ті, хто ще не має талонів на хліб, їх отримає і теж буде в єдиній системі. Ми отримали пропозицію класну від наших друзів-помічників зробити багатоканальний телефон 0800 для того, щоб було простіше дозвонюватись по таким питанням, як гуманітарна допомога чи питання евакуації. І найближчими днями ми запустимо цей сервіс, буде працювати набагато зручніше. Ще раз повторюю, ми вчимося з коліс. Ми не маємо такого досвіду, тому рішення приймаються дуже оперативно, інколи з помилками. Вибачте за ці помилки, ми їх намагаємось максимально виправляти. Розглядали питання повернення до онлайн-навчання, але, на жаль, якість інтернету така, що не дозволяє нам сьогодні проводити онлайн-уроки. До офлайнового режиму навчання повернення мови поки що не ведеться. Ми підтримуємо правопорядок в місті. Я вже казав про те, що цим займаються наші ветерани МВС. І вже сьогодні ввечері, з пізнього вечора, а комендантська година, ми вже доєднались до обласного режиму з 21 до 6 ранку. Перевели часи, немає сенсу оголошувати її о 7 вечора, бо ще сонце світить, з 21 до 6 ранку. Але, будь ласка, зберігайте спокій в цей період. Не виходьте на вулицю без потреби. Не вешайтесь по вулицями, бо ми не знаємо, чи повернуться окупанти на ніч до місць біля Славутича, і вони, можливо, будуть на це реагувати. Ми патрулюємо місто своїми силами. 2.15.41 телефон ввечері вже почне працювати, якщо у вас виникає якась нештатна ситуація і вам треба правоохоронна допомога, хтось хоче займатися мародерством чи щось інше, обов'язково повідомляйте про це. Ми будемо реагувати на це миттєво. І ті люди, які дозволяють собі такі речі, військовий стан ще й в період окупації, коли ми не можемо зробити повноцінне забезпечення правопорядку силами Національної поліції, будуть цим користуватись, ми будемо точно придавати їх публічності, щоб всі бачили, хто ці люди, хто собі дозволяє так поводитись, займатися мародерством, розбоєм, крадіжками і всім іншим. Зрозуміло, що потім у відповідності до законодавства будуть проведені всі слідчі дії і вирок буде відповідно до діючого законодавства і рішення суду. Але на цьому етапі наша головна мета – запобігти такому прояву негарних речей, як мародерство, все таке інше, саме публічністю, саме тим, що ми продаємо публічності людей, які цим займаються. Нагадую про те, що треба зберігати ресурси, нагадую про те, що треба мати запас води, заряджені гаджети обов'язково. Ми працюємо над тим, щоб наші полонені на Чорнобильській АЕС і ті хлопці, які потрапили в полон з нашої територіальної оборони, потрапили в списки на обмін найближчим часом і повернулись на підконтрольну територію в Україну. І ми були за них більш спокійні. Є такі, на жаль, є такі випадки, я не можу називати ці прізвища в ефірі. Ми всіх їх знаємо, ми все це фіксуємо, працюємо на найвищому рівні, щоб наші хлопці повертались. Також працюємо над подальшою ротацією персоналу Чорнобильської АЕС, щоб якомога швидше вона відбувалася, щоб наші люди могли відпочивати, а нові працювати. І беремо на себе певні соціальні зобов'язання. Ми маємо втрати, ми маємо наших загиблих. Три наших героя загинуло під час захисту міста. І в середу ми будемо організовувати прощання з ними. Додатково я завтра про всі деталі повідомлю. І, звісно, ми беремо під опіку їхні сім'ї для того, щоб забезпечити всім необхідним. І сподіваюся, що словтичани нас в цьому підтримають. Ворог відповість за кожного нашого загинутого хлопця, за того, хто поклав своє життя, захищаючи мирний Славутич. Славутич, який не підкорився ворогу, який сьогодні живе по українським законам, під українським прапором і намагається вижити в непростій гуманітарній ситуації. Але найбільше ми чекаємо контрнаступу наших Збройних сил для того, щоб відкинути ворога до кордонів і залишати його там. І тоді ми точно свої всі
проблеми вирішимо, а по-іншому бути не може. Бо ми класна, єдина славутицька команда, продемонстрували це, вийшовши на захист свого міста без зброї і відігнавши окупантів на околиці міста. Я вам ще раз за це щиро дякую, і ми цього точно з вами ніколи, друзі, не забудемо. Я бажаю нам всім тихої, спокійної ночі і обов'язково перемоги України для того, щоб ми подолали всі наші незгоди, відкинули ворога і жили в мирній країні. Все буде Україна. Дякую, Славутич. Дякую, друзі.